Сама. Витягуй, витягуй. Оп! Це що там таке вилізло? Сюди прийшла вчитися моя дочка, їй 5 років. До того вона ходила до чеського садочку, та я дуже хотіла, щоб вона була серед своїх діток, щоб вона вчила рідну мову українську. І тому я дуже дякую цьому садочку за те, що нас взяли, за те, що у моєї дитини є можливість знаходитися рядом зі своїми друзями, зі своїми рідними людьми. А в чеському садочку вона чеською говорила? Вона не могла знайти зв'язок ні з вихователями, ні з дітьми. Було дуже важко, і вона не хотіла туди. Все добре, подивися. Давай, тата, давай в татка покидаємо. Вися, давай в тата покидаємо. Я беру на себе відповідальність за ваших дітей. Звичайно, і наші вихователі, першочергово. Щодо того, що вони плачуть вранці, як приводити, не хвилюйтеся. Це нормально і в багатьох випадках це якийсь час триває. І вірте мені, ви захлопнете двері, вони через 5 хвилин до вас забувають. Сьогодні відкрилася дитяча група українських дітей. Маємо наявності 25 діток віком від 2,5 до 6 років. Зараз дітками займаються троє вихователів. Між ними є медсестричка, аніматор, дипломовані всі вчителі, і я думаю, що дітки будуть задоволені. Ну, справа в тому, що проблема з садочком у нас виникала ще з вересня місяця. Батьки просили, і от за 3 тижні ми справилися відкрити цю групу. Тут у нас матраси, і в кожному шкафчику вже є вбрано для дівчинки, для хлопчика. Одіяло, подушечка. Подушечку маємо дуже гарну, подивися. Я люблю. Дивіться. Будуть і малювати, творити. Абсолютно в кожній з тих шуфляток є якісь їхні робочі ці. Це. Щоб красками погратися. Вставай. Так. Дуже цікаво, що зафіксовані краники, що не можуть собі ні холодно пустити, ні гарячу. Оця зелена зона, вона буде в нас під спортивну ігрову площадку. Ми її відгородимо сіткою, дамо там туї попри дорогу посадимо. І маємо вже майданчики, мається на увазі різні пролизачки, будиночок.